11 днів занурення у високе мистецтво. У столиці готуються до другого букет Київстейджу. Що це за фестиваль, розповість Анна Філь. Вона побувала на головних локаціях. Так звучить Київ, запевняють куратори фестивалю. Мелодія міста – стрижень усіх заходів. А це справжній букет. Торік, а саме минулого року народився фестиваль, гостей дивували концертами, кінопоказами, виставками візуального мистецтва. Охочих долучитися до прекрасного організатори нарахували близько 10 тисяч. Цього року програму розширили. Додали театралізовані екскурсії та інтерактиви для дітей і літніх людей. Майданчики заходів ті ж самі – сад Софійського собору і музей «Золоті ворота». Подвір'я Софії Київської – головна локація фестивалю. Тисячолітній культурний осередок і серце української столиці. До речі, про все найважливіше тут можна спитати у ясеня, якому вже понад 200 років. Під його кроною щовечора проводитимуть філософські бесіди про мистецтво з людьми, які на ньому знаються. Наступає таке час, коли не у Гугла потрібно спрашувати, а опять повертатися до ясеня. Ми трогаємо більш глибинні речі, тому символ вот этой глубины для нас это ясень. За словами організаторів, це свято високої культури у різних проявах. Кажуть, саме таке у тренді. Тож має стати близьким і зрозумілим широкому загалові. Високе мистецтво може бути в будь-якому жанрі. Тобто навіть у поп-музиці ми можемо знайти зразки високого мистецтва. Ну що ми можемо сказати про Майкла Джексона, наприклад? Чи це не є вже класик? Це те мистецтво, яке підіймає людину до себе, а не занижується до неї. Участь у фестивалі братимуть 350 митців. Заплановано майже 30 концертів. Це і класика, і джаз, і електронна музика. Виступатимуть гурти й солісти зі Сполучених Штатів, Австрії, Німеччини, Франції. Та особлива увага до української творчості. То у нас дуже хороший наш український, як зараз кажуть, культурний контент. Він дуже класний, він дуже високого рівня, він часто там мирового рівня і вище. Але ми в силу різних причин либо к этому относимся как к должному. Наша задача изначально была рассказать и себе, и всем вокруг, ребята, у нас очень хороший культурный продукт, и можно гордиться. Усі події відвідати можна буде безоплатно, адже букет – це подарунок місту. Анна Філь, Максим Чеблін, подробиці телеканал «Інтер».